Із їхньої землі крадуть чорнозем і перетворюють паї на озера, а поліція нічого не чинить. До редакції «Вікон» звернулися жителі села Ходосівка під Києвом. Вони розповіли, що на їхніх земельних ділянках орудують невідомі забудовники. Ще кілька років тому вони встановили паркани та почали псувати родючі ґрунти. Людей до паїв не пускають. Наш Борис Бондарчук побував на місці конфлікту. Оце моя земельна ділянка, ось тут вся в воді повністю. А ще кілька років тому на цьому місці був сінокіс. Петро Васильович – власник гектара цінної землі під Києвом. Одна сотка тут коштує від 3000 доларів, але продавати йому вже нічого. Родючий чорнозем замінила водойма. Вони помаленьку, ну ці ж бізнесмени загорожували тут усе, загорожували. Тоді пішли пісок виривати, пісок продали повністю і зробили нам озеро таке. На моїй ділянці. Він каже, вирили вони, бо за кілька років, поки на його землі копали, так і не дізнався, хто саме. А поки шукав винних, на озеро перетворили і гектар землі його тещі. Далі вони йдуть, риють. За озером гори ґрунту. Триває будівництво. Біля нього вже зібралися селяни. Петро Васильович не єдиний, на чию землю зазіхнули. Стоїть ворота, ось на нашій землі. Якщо Катерина Климівна на частину своєї ділянки ще може ступити, то іншим до паїв хід закритий. Вже за цим парканом починаються людські ділянки. Що з ними, можна побачити через дірку в огорожі. Видно, що там добряче перекопано. І створена чергова штучна водойма. За нею новенькі будинки, у якому стані сусідні землі, не видно. 11 чоловік у нас зараз, які ми хочемо повернути свою землю. Ми не знаємо, на кого подавати на суд, ми не знаємо власника. У них була вивіска на заборі «Вітаград». «Вітаград» – таку назву має котеджне містечко, яке тут зводять. Це відео процесу будівництва. Там, де колись були поля, тепер широкі водойми. Інформації про забудовника на сайті немає, із доступного лише план будівництва. Ось наші землі, і отут землі. Це в них по плану, наші землі затоплені. Охоронець людей за паркан не пускає. Обурені вони вкотре викликають поліцію. Слідчі не відчиняють. Люди перекривають виїзди з будівництва. Лише тоді до них виходить чоловік, який представляється співвласником «Вітаграда». Називається Анатолієм. Спілкуватися погоджується лише зі слідчою. Люди лютують. Поки ми живі, вам теж життя не дамо. Шакали. Він розповідає, що в нього є всі документи, це буде встановлюватись. Чоловік запевнив поліцію, що будує лише на своїй землі, але документів ніяких не показав. Вирішив він із людьми поговорити. Спитав, на чиїй землі стоять його ворота, і запропонував продати йому ділянку. Катерина Климівна не проти. Він сказав, що завтра подзвонить нам, і ми з ним зустрінемося і послухаємо, що він нам запропонує. Якщо 5 копійок, то за 5 копійок ми не будемо продавати. А водойму для його котеджного містечка, певнить, вирив хтось інший. Навіть якщо вони кажуть, що тут затопили, вивезли пісок, можливо. Я до цього не маю ніякого відношення. Будівництво, запевняє Анатолій, погоджувала сільська рада Ходосівки. Ми їдемо туди, однак землевпорядниця дивується і каже, не могли нічого погоджувати. Земельна ділянка знаходиться за межами населеного пункту. Землі ще не передані сільській раді. Звертайтеся в поліцію. Кримінальне провадження за самоуправство та пошкодження тут землі відкрите ще на початку року. Але слідчі дотепер не встановили, де чия ділянка. Слідчі звернулись до Держгеокадастру з відповідним запитом щодо встановлення, кому наразі належить право власності на цю землю. Анатолій так і не зателефонував Катерині Климівні, на землі якої стоять ворота. Донедавна селяни сподівалися лише на слідство. Тепер думають найняти адвоката, аби зберегти ще не затоплені паї. Якщо не вдасться стягнути відшкодування за зіпсований чорнозем, планують відгородити водойму парканом від збудованих котеджів. То моє. І я хочу, щоб воно було моїм. Борис Бондарчук, Сергій Дикун, програма «Вікна». СТБ.